Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини про Азов'я. Далі про війну на півдні України. Відновлення Маріуполя триватиме від 7 до 10 років, а його відбудова станеться у суму понад 14 мільярдів доларів. Про це 6 липня у телеграм-каналі Маріупольської міської ради написав мер міста Вадим Бойченко. За його словами, через війну у Маріуполі знищено чи пошкоджено 1356 багатоповерхових будинків. Також розбомблено 40% приватних будинків. Більшість із них не підлягають реконструкції. Тому у планах будівництво нових об'єктів, зазначив мер. Вадим Бойченко уточнив, що експерти попередньо оцінюють вартість відновлення інфраструктури у понад 14 мільярдів доларів для проживання там 220 тисяч людей. Остаточна цифра буде названа після оцінки зруйнованих будинків після деокупації. Мер Маріуполя додав, що про готовність допомагати у відбудові вже заявив Європейський інвестиційний банк і великий український бізнес. Бойченко зазначив, що міськрада співпрацює з різними експертами із міст, які були зруйновані під час Другої світової війни, такими як Гданськ, Варшава, Дрезден і Роттердам. Посадовець виказав сподівання, що у так званому плані Маршалла для всієї України буде окремий розділ для Маріуполя. Крім того, 9 липня Вадим Бойченко заявив, що українська влада повернеться до Маріуполя у березні-квітні 2023 року. У коментарі виданню 0629 він повідомив, що має підстави для того, щоб називати саме таку дату. За словами міського голови, Маріуполь буде звільнений у грудні-січні. Потім 2 місяці триватиме розмінування. І вже у березні-квітні влада увійде до міста і розпочнеться відбудова, упевнений Вадим Бойченко. Приблизно через 3 місяці з плану відновлення Маріуполя зможе ознайомитися кожен відвідувач центрів «Я Маріуполь» і залишити відгуки або проголосувати за проєкт. Нагадаємо, що 22 червня віце-прем'єр-міністр Росії Марат Хуснулін заявив, що в окупованому Маріуполі обстеження усіх будівель майже завершено і розпочато будівництво соціальних об'єктів та житла. Про це російський чиновник повідомив в інтерв'ю телеканалу «Росія-24». За його словами, російський уряд розглядає сценарій розвитку Маріуполя до 2035 року з кількістю жителів близько 500 тисяч. Російська влада схиляється до думки, що завод «Азовсталь» зупиняти не потрібно. Хуснулін пояснив намір перезапустити комбінат необхідністю робочих місць. Також російський віце-прем'єр зазначив, що, цитую, «відновлення Маріуполя обійдеться Росії досить дорого». Кінець цитати. Мы смотрим, как дополнительно усилить портовые мощности, смотрим, как развивать туризм, как сделать рекреационные зоны и какие виды бизнеса вообще можно еще развить в территории Мариуполя. Затраты по этой работе пока сложно оценить, но они достаточно большие. А тим часом російські окупаційні сили зізнаються, що не можуть відновити водопостачання у лівобережному районі Маріуполя. Про це 8 липня повідомило видання 0629. Редакція уточнює, що про це пишуть у підконтрольних окупантам пабліках у соціальних мережах. Представники російських окупаційних сил пояснюють, що через численні пошкодження водопровідних мереж в Орджонікідзевському, а так тепер вони називають лівобережний район, неможливо заповнити систему водою. Також відомо, що раніше у Маріуполі при спробах відновити електропостачання через численні короткі замикання спалахували пожежі. Ватажок незаконного збройного угруповання ДНР Денис Пушилін 11 липня в ефірі телеканалу «Росія-24» заявив, що Маріуполь не буде повністю відновлений до вересня цього року, як обіцяли раніше, з огляду на масштаби руйнувань у місті. Пушилін повідомив, що у Маріупольському морському порту вже повністю відновлено електропостачання. За його словами, незабаром порт стане важливим торговим хабом. Пушилін зазначив, що, цитую, роботи веде військово-будівельна компанія, триває будівництво нового мікрорайону. Крім квартир, там буде облаштовано і соціальну сферу. Кінець цитати. За словами Пушиліна, до 1 вересня планується здати 1011 квартир у новому мікрорайоні. Новий етап здачі квартир заплановано на 1 жовтня, заявив Пушилін. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію російськими військовими міста Маріуполя, редакція не може отримати підтвердження озвученої інформації чи незалежно її перевірити.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я пояснив, що сума 14 мільярдів доларів, яку озвучив міський голова, не включає витрати на відновлення заводів, порту і іншого бізнесу. Велика дійсна робота. Ми розуміємо, що ця сума включає відновлення житлового фонду, відновлення інфраструктури для забезпечення житлового фонду, відновлення муніципальних сервісів. Власне, от приблизно так вона оцінюється. Вона, звісно, знову ж таки кажу, буде змінюватись, тому що дуже активно зараз працюють. Мер дуже зайнятий в цьому процесі особисто. І ми вже на стадії пошуку експертів, які нам складуть дорожну карту, скажімо, відновлення Маріуполя. Тобто буде сформована експертна рада. Експертна рада проведе, як вона буде сформована, безпосередньо оцінку того, що ми маємо зробити, і строки, в які це має бути. Тобто вже буде така конкретика. Петро Андрющенко зазначив, що всю комунальну інфраструктуру у Маріуполі потрібно будувати заново. За його словами, на це піде 2-3 роки. Також влада Маріуполя хоче зробити акцент на курортних можливостях міста. І це ж таке все сире, да, насправді. Знову ж таки, дискусії. Ми розуміємо, що це точно буде місце приморське, нарешті-решт. Да? Тобто у нас точно буде гарна набережна. У нас буде геть інша забудова міста і по висоті, і по якості, і по місцю розташування. Тому що це пов'язано з тим, що всю інфраструктуру фактично, просто для розуміння, її треба будувати наново. Електрика, водопостачання, водовідведення, там, не знаю, теплозабезпечення. Це все наново, а це означає, це великий виклик, а з іншого боку це великі можливості. Да? Петро Андрющенко розповів, що після відбудови Маріуполя цілком імовірно, що у місті вже не домінуватимуть робітничі професії. Також зміниться вікова структура місцевого населення, вважає радник мера. То повертаючись до економіки, насправді це великі можливості. Тобто ми розмірковуємо, що геть буде інша економіка, більш вільна, більш спрямована на підприємців, більш спрямована на фрілансерів. Щось сучасне, да, будемо дивитись. Тобто ми будемо, я думаю, над цим працювати. Зараз ми розуміємо, що рано про це. Ми кажемо про мрії. Да? Ми мріємо, щоб в нас був там місто, якщо в нас було досить, скажімо, вікове літнє місто, да, дуже багато літніх людей. Ми розуміємо, що вже так не буде. 25 плюс. Скажімо, може 30 плюс для початку, та, і людей, які не так принципово знаходитись. Ну, тобто ми маємо зробити таке місце, щоб в нього приїхати, хотілося там жити. Воно чисте море, а чому ні, та, що називається, новесеньке. Не дуже коштовне точно буде спочатку, тому, думаю, буде гарно. Буде геть, ну, геть інше. По віку, по соціальному статусу не будуть вже домінувати. Я думаю, робітничі професії, да, в місті, які були до того зрозумілих причин економіки, буде, мабуть, таке, може не таке велике, може вже не півмільйона, може і поменше, але це буде таке місто молодих підприємців, великих можливостей. Радник мера Маріуполя також зазначив, що термін відбудови для міста упродовж 10 років є аргументованим. Ну, тобто можемо сказати, що за 3 роки відбудуємо, не відбудуємо. А з урахуванням реалій, ну це ж в перспективі 10 років ми вийдемо на Маріуполь економічно-соціального стану, який буде відповідати, скажімо, до воєнному стану. Ну, приблизно, да, до ступеню розвитку. Перші 2 роки – це підготовка до відновлення. Тобто це будівельники, це люди, які поновлюють інфраструктуру, люди, які будуть будувати заводи, хто буде відновлювати порт, хто буде відновлювати житловий фонд, тобто спеціалісти, архітектори, урбаністи і так далі. Я впевнений, якась маленька частина перша, да, скажімо, людей, які мають обслуговувати людей, які відновлюють. Голова Центру підтримки розвитку малого і середнього бізнесу Маріуполя Роман Амелякін розповів, що більша частина підприємців, які працювали у місті до повномасштабної війни, виїхали. В Маріуполі більшість власників малого та середнього бізнесу виїхала.
А ті, хто залишився, не мають змоги вести далі бізнес через відсутність коштів, через те, що їх магазини зруйновані, а товар у більшості було розграбовано. Але натомість процвітає ринкова торговля, обмін. В тому числі іноді трапляється таке, що на обмін попадають речі, які були вкрадені під час руйнування. Роман Амелякін зазначив, що бізнесу в класичному розумінні цього поняття у Маріуполі зараз не існує. Відроджується лише торгівля. Ті, що залишились, я бачу там по відео, по відгукам з тієї території, це торгівля. От відроджується тільки торгівля, якісь там магазини, які збереглися, відновлюють свою діяльність. Ланцюги поставок йдуть вже там з раніше окупованої території, так званих ДНР, ЛНР, чи з Росії. Зустрічаються, люди кажуть, що і українські товари, але наразі їх походження мені невідомо. До прогнозів щодо відновлення Маріуполя Роман Амелякін ставиться схвально. Поінформований щодо тих кроків, які зараз робляться з метою подальшої будови після звільнення цього міста. І я впевнений, що бізнес повернеться і отримує підтримку з боку місцевої влади, з боку державної влади і з боку там міжнародних інституцій. Навіть зараз, в такий скрутний момент, є підтримка бізнесу від міжнародних інституцій. І ми бачимо, що є від держави підтримка, там через дію можливо отримати грантові кошти на відновлення чи релокацію бізнесу. Тому що маріупольський бізнес буде і буде успішним, ми впевнені. Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батоський, вважає заяву мера Маріуполя про деокупацію міста у грудні-січні передчасною і, цитую, провокаційною. Ви знаєте, я би на місці міського голови не робив таких провокаційних заяв, тому що ми пам'ятаємо це з досвіду минулої війни, минулої фази війни, що коли лунають такі гучні заяви, це дезорієнтує людей, які будують там якісь свої плани, сподіваються на те, що ситуація зміниться. Але ми не знаємо, і у нас немає інформації станом на зараз вважати, що найближчим часом Маріуполь повернеться, ми повернемо це місто під наш контроль. Коли наші війська прийдуть в наступ, коли вже буде очевидно, що питання перемоги – це виключно питання близького часу, тоді можна робити такі заяви. Допоки цього не сталося, я б такі заяви на місці міського голови не робив. Костянтин Батоський зазначив, що після деокупації Маріуполя міська рада може втратити легітимність і у місті призначать військово-цивільну адміністрацію. Відновлення політичного життя неможливо водночас після деокупації. Наприклад, в місті не будуть присутні точно більшість депутатського корпусу. От вона десь, більшість цих людей виїхала, не факт, що вони повернуться. Значить, не буде легітимності у міської ради, значить, буде створена воєнна цивільна адміністрація. І в рамках роботи військово-цивільної адміністрації, можливо, налагодження керування якогось управління. І не факт, звісно, що на посаду повернеться в цій ситуації мер міста діючий Вадим Бойченко. Тому що призначення керівника воєнно-цивільної адміністрації відбувається центральною владою з Києва. На думку політолога, перш ніж створювати план відновлення Маріуполя, потрібно проаналізувати, що призвело до окупації міста і як його розвивати, аби ситуація ніколи не повторилася. Це все абсолютно теоретичні розмови. Ми маємо зосередитись зараз на говоренні того, як не допустити ті помилки, які призвели до війни, які призвели до окупації Маріуполя. Тобто, як мала б розвиватись його економіка, як мала б розвиватись його політична ситуація, як мала б розвиватись його промисловість. І це, на мою думку, нам надасть якийсь вже ґрунт для подальшого обговорення. Я вважаю за правильним, щоб ми
намалювати космічні прожекти, що ми там побудуємо це, п'яте, десяте, ще й за декілька років. Ми не знаємо, у нас немає всієї повноти інформації, ми не розуміємо, що насправді відбувається в місті, в якому стані інфраструктура, ми розуміємо, що вона вщент зруйнована. Політолог зазначив, що умови життя у Маріуполі зараз є неприйнятними. У випадку тривалої окупації на місто чекає лише занепад, упевнений Костянтин Батоцький. Я не знаю, де гірше зараз насправді вижити в Африці в умовах голоду чи в Маріуполі в умовах того ж самого голоду. І ми також знаємо, що просто от з досвіду, що Росія вже тривалий час, 8 років, окупувала Крим і окремі райони Донецької, Луганської областей. За ці всі роки ми не бачили якихось супервеликих проєктів, які б от повністю змінили життя людей на краще і перетворили ці регіони на якісь оазиси розвитку. І з цього треба виходити і розуміти людям, які опинились на окупованих територіях, що їх не очікує розвиток, їх очікує занепад, сталінський, неосталінський режим і повна зневага до базових прав людини. Журналістка з Маріуполя, головна редакторка видання 0629 Анна Романенко розповіла, що частина жителів, які залишаються у місті, більше не мають свого житла. Російські окупаційні сили розуміють, що Маріуполь складно підготувати до періоду холодів, вважає журналістка. Як мінімум половина з цих людей жодного житла не має і досі вимушена жити у підвалах, якихось тимчасових приміщеннях. І абсолютно зрозуміло, що вони взимку в тих приміщеннях не зможуть перебувати, і вони або помруть, або піднімуть на віли цю окупаційну адміністрацію. Тому вони авральним порядком почали будувати новий житловий комплекс. Це, звісно, житловий комплекс, такий він гірший за Хрущівки, бо він майже без фундаменту, дуже там таке житло панельне, швидкоруч, і я не знаю, як воно буде опалюватись, бо питання ж не тільки в стінах, а і в тому, що у місті немає і не буде газу. Більша частина котелень зруйнована в місті. І як вони будуть виходити з цього, я не знаю, можливо, електричні якісь обігрівачі ставити. А ще Анна Романенко має сумніви, що новозбудовані Росією квартири дістануться саме маріупольцям. Велика кількість російських фахівців прибуває до міста. Це і будівельники, і нова окупаційна адміністрація. Росія вже намагається вклінювати своїх людей, саме росіян, в структури влади в окупованому Донецьку на всіх рівнях, в тому числі Маріуполі. І всім цим людям нема де жити. Частина з них зараз мешкає, за моєю інформацією, на Білосарайській косі, де дуже багато пустих і дуже комфортних будинків місцевої еліти, і вони там займають самовольно, звісно, ці будинки. Але ж це не вирішує проблеми знаходження влади саме в місті. Тому я впевнена, що частина цього житла піде і для військових російських, і для російських окупантів. Тому де залишиться маріупольці, це велика проблема. Після деокупації Маріуполя житло для містян має бути побудоване заново, а не відремонтоване, упевнена журналістка. По-перше, воно має бути безпечним. Це точно. Я знаю, розумію, що більшість будинків доведеться зносити просто через те, що, ну от уявіть собі, навіть якщо будинок там, я пам'ятаю, як це було у нас в 14-15 року після обстрілу Східного, як ремонтувалися ці будинки, в яких були потрапляння. І я хочу сказати, що я не хотіла б мати квартиру в будинку, який навіть відремонтований. От жила собі людина, мала трикімнатну квартиру. Ця квартира мала свою вартість. В її квартиру влетів снаряд в 15-му році. Цю квартиру залатали, пришили якісь там, прикрутили такі уродливі, просто жахливі металеві балки. Будинок стоїть, квартира стоїть,
Але це не спадок. Ця квартира, ну, її не можна продати, бо її ніхто не купить, розумієте? Тобто ти як би маєш цю, це житло, але воно вже просто побутове сміття. Це вже не те, що є твоїм статком, що ти можеш заповісти своїм дітям, бо це просто вже зруйнована квартира. Крім того, у кожному новому будинку має бути облаштоване укриття, вважає Анна Романенко. Тобто кожен будинок, який з'явиться в Маріуполі після звільнення, він має бути з підвалом, оснащеним, вентиляційним, сухим. Підвал, який буде мати санвузли для того, щоб люди не виходили в випадку небезпеки. Це мають бути будинки, в яких на кожній квартирі буде схема, де і як має реагувати людина, коли вона, якщо раптом небезпека. Так, як це є в Ізраїлі. І так, як не робилось в Україні останні 8 років, незважаючи на війну. Журналістка зазначила, що після деокупації Маріуполь отримає нові можливості для розвитку туризму. Крім того, місто матиме шанс позбутися екологічно шкідливих виробництв. Мені здається, що Маріуполь зараз отримає унікальну можливість перебудувати не тільки своє місто, але й свою економіку. І ця економіка має бути сучасною і екологічною. Ми нарешті отримуємо можливість позбавитися такого екологічного забруднювача, як Азовсталь. І на цьому місці я не знаю, що може бути. Меморіал, якийсь там комплекс, але це дуже красиве місце, і там дуже багато вільних площадок, де можна було б побудувати одразу два заводи – «Єзовсталь» і «ММК імені Ілліча». І це були б сучасні виробництва, ну, вже екологічні, навіть якщо металургійні. Тому ми могли б, Маріуполь може отримати шанс стати таким містом сучасної металургії. І містом, де люди можуть отримувати класні робочі міста з високим рівнем заробітної плати, при цьому працювати, не пошкоджуючи своєму здоров'ю. Анна Романенко розповіла, що після деокупації планує повернутися до Маріуполя і висловила сподівання, що це станеться скоріше, ніж через 7-10 років. Експерт Центру дослідження суспільства ЦЕДОС, урбаніст Іван Вербицький, зазначив, що цифра у 14 мільярдів доларів, яку озвучив мер Маріуполя, є приблизною, але підкреслює масштаб необхідних робіт. Ця сума для того, щоб оцінити масштаб руйнувань, та він, можливо, для нас в Україні, які людей, які розуміють взагалі масштаб міста Маріуполя, є більш якби зрозумілий без цієї цифри. Очевидно, що для розмови на міжнародному рівні, для того, щоб показати нашим міжнародним партнерам, та про що йдеться, та люди, які могли ніколи не чути раніше назви Маріуполь, в принципі, не кажучи вже про розуміння того, наскільки це велике чи мале місто, скільки там жило людей, скільки там було інфраструктури, оця цифра покликана трошечки допомогти їм оцінити цей масштаб. В тому сенсі вона якби потрібна і корисна, але очевидно, що це дуже така приблизна оцінка, яка до реального плану відновлення має наразі дуже багато, власне, кроків буде потрібно зробити, починаючи від, власне, деокупації Маріуполя, щоб почати говорити про те, якою може бути реальна сума. Експерт розповів, що терміни відбудови Маріуполя залежатимуть від обраної стратегії відбудови. Але зараз їх обирати ще зарано, вважає Іван Вербицький. Можна ставити ціль відбудувати все, як було. І є приклади міст, які, наприклад, після Другої світової війни були відбудовані, як було. Прекрасний центр Варшави, який був зруйнований вщент, але зараз виглядає як середньовічне місто. Та? Це був величезний процес реконструкції історичних будівель, та? Коли їх буквально камінь за камінчиком відновлювали в тому вигляді, в якому вони були дознищені. Це один процес. Інший процес, коли ми дивимося і перевинаходимо місто заново, тому що, можливо, після війни і економіка, і якісь інші речі будуть працювати по-іншому, можливо. З іншого боку, є абсолютно протилежні приклади міст, де, наприклад, Роттердам, відбудова якого після Другої світової, Роттердам був теж один з інших зруйнованих міст, вона хоч з якоюсь значною мірою відбувалася і відразу після війни,
Але в Роттердамі є дуже багато сучасних будівель, збудованих за останні 10 років, тому що ця відбудова відбувалася дуже повільно і мала на меті, в тому числі, не забудувати це швидко, а, власне, зробити такий дуже сталий, повільний процес з довгими дослідженнями і думками, яким чином, власне, це ліпше зробити, щоб це відповідало не тільки, умовно, повоєнним потребам перших 10 років, але й, наприклад, сучасним вже потребам, коли там будуть якісь нові сучасні будівлі, так? Іван Вербицький зазначив, що на сьогодні першочерговим завданням є забезпечення людей житлом і роботою, відбудова навчальних закладів та закладів соціального піклування. Це, на превеликий жаль, може трошки посунути якісь амбітні стратегії відбудови, де там, не знаю, якісь відомі світові архітектори приїдуть і намалюють якісь красиві будівлі, так? Це, якби, важливо з точки зору якогось такого підтримки морального духу, але з точки зору реального витрачення грошей і пріоритизації ресурсу, якого нам не вистачає, на жаль, я би все-таки наполягав на тому, що зараз, в першу чергу сьогодні, ці потреби, які нагальними, це от те, над плануванням чого нам в першу чергу варто працювати, і виходячи з цього, будувати якісь стратегії відбудови. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, втім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.